Цю дорогу називають «Золотим кільцем Карпат». І не дарма, адже автошлях Р-24 – це відомий туристичний маршрут. Загальна протяжність дороги – 168 кілометрів. Її ремонт розпочався ще у 2015 році. До 2018-го відремонтовано вже 88 кілометрів. Нам залишилося, як ви бачили, вже незначна кількість, але там є проблематика у верховині з підпірними стінками Черемошу. Тобто там проблема, от та погана ділянка кілометр 200 метрів, там проблема не стільки в дорозі, стільки в берегоукріпленні. І тому окремо просто закрити її, це не складно тих кілометрів зробити, але якщо зробити її так, щоб вона була довговічна, то треба спочатку зробити геологічні укріплення і берегоукріплення, і то дуже дороговартісний проект. На ремонт цього автошляху було витрачено близько 300 мільйонів гривень. Невідремонтовану частину дороги планують зробити вже наступного року. Тут, ну, насправді прекрасні місця, такий величезний туристичний потенціал, тому оця дорога, ті дороги, які будуть примикати до неї, це, ну, без цього ніякий туризм тут неможливий. Загалом цього року на відновлення автошляхів Прикарпаття було спрямовано і освоєно 912 мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».